З 25 грудня минулого року допомогу матері-одиночки отримуватимуть по-новому. Якщо раніше сума становила 30% від прожиткового мінімуму для того чи іншого віку дитини, то нині її розраховуватимуть індивідуально, залежно від доходу на одну особу. У соцзахисті розповідають, як визначатимуть розмір допомоги. Різниця між 100% прожитковим мінімумом для відповідного віку дитини та середньомісячним сукупним доходом сім'ї в розрахунку на одну особу за попередні 6 місяців. Згідно з новими нормами, прожитковий мінімум для дітей до 6 років становить 1167 гривень, від 6 до 18 – 1455, до 23 – 1378. Знаючи ці цифри, легко можна розрахувати суму соцвиплати. Скажімо, заробітна плата матері – 1600 гривень. 1600 ділимо на 2 – маємо 800, прожитковий мінімум для дитини є 1455 гривнів, віднімаємо дохід на одну особу 800 гривнів, і 655 гривнів становить сьогодні наша соціальна допомога. Змінився і порядок нарахування державної підтримки матерям, батьки дітей яких ухиляються від сплати аліментів. Таких у місті понад 7 сотень, утім їм держава надаватиме меншу підтримку. Розрахунок такий самий, тільки віднімати доведеться від половини прожиткового мінімуму. У соцзахисті кажуть, матерям потрібно заповнити заяву і декларацію і мати довідку про доходи за півроку. Якщо жінка не працює, то вираховуватимуть із інших соцвиплат. Часу на оформлення мають 3 місяці. Чекаємо наших мамочок, які мають звернутися до управління праці соціального захисту населення, в нашій громадській приймальні, які є в місті Хмельницькому, по Шевченка 99, Інститутська 18 і Зарічанська 14/4 і, звичайно, по Проскурівську підпілля 32. Наталка Бахамент, Володимир Вінськевич, новини телеканал ТВ7+.